Доброго здоров'я. Сьогодні у нас надзвичайна і повноважна гостя. Пані посол, фемінітиву ще не винайшли для цього слова, пані посол Федеративної Республіки Німеччини Анка Фельдгузен. Я дуже ціную те, що в умовах такої трішечки істерики ви тим не менше згодилися прийти сюди, а не відповідати на запитання, скажімо, по скайпу. Я вам дякую. Доброго дня, пане Юрію, і дуже дякую за запрошення. Ми домовлялися заздалегідь про це інтерв'ю і, вочевидь, не передбачали, що йтиметься про коронавірус. Тим не менше, неможливо обійти цю тему. Особливо вчора було таке зворушливе звернення пані Меркель до німецького народу. І от у зв'язку з цим, а як ви на ваше німецьке око оцінюєте заходи безпеки в Україні? Наскільки вони ефективні, як вам здається, і наскільки вони адекватні? Ну, перше я хочу сказати, що ми дійсно всі разом стоїмо перед цією величезною загрозою для здоров'я, для життя, для світової економіки. Дійсно, всі разом просто. І Україна вирішила на такі жорстокі засоби набагато раніше, ніж в Німеччині. І таким чином кількість інфікованих тут ще набагато нижча, ніж в Німеччині. Можливо, що це ще прийде, але поки що, ну, наприклад, мій син і я, ми тут почуваємось досить безпечно. Це вже непогано, коли міряти по собі. Гаразд, тепер ходімо до найгарячішої теми, яку було відсунуто епідемію, а саме до російсько-української війни. От ми в Україні тут виходимо з того, що це все ж таки російсько-українська війна, а ніякий не внутрішній конфлікт. Німеччина вважає так само? В Німеччині дуже добре знають, що це не громадянська війна. Ви, можливо, пам'ятаєте, що я тут жила, коли Росія напала на Україну. Тобто я дуже добре знаю, яка це війна. І, чесно кажучи, я нікому в Берліні не дам забути про це. Угу. А є така тенденція в Берліні забути про це? Ну, ви вже нагадали, є інші кризи, вірусна інфекція, зараз завжди є інші кризи, інші виклики. Але це, що відбувається на сході України, це дуже близько, це в Європі, це війна в Європі. І ми не можемо забути про це. От те, що говорилося про діалог з населенням Донбасу, саме таке формулювання звучало на Мюнхенській безпековій конференції скільки місяць тому приблизно? Десь місяць, так. От що передбачає діалог з населенням? Це яким чином? Через кордон? Чи мають бути якісь емісари, які зайдуть на окуповані території? Хто ж їм дасть розмовляти? Які конкретно процедури передбачаються? Ці 12 пунктів, які були опубліковані в Мюнхені, значить, це не ініціатива ні з боку уряду України, ні з боку уряду Німеччини. Це приватна ініціатива, і я думаю, що треба спитати у ініціаторів, що вони мали на увазі. Але розмовляти треба. А в який спосіб? Розмовляти треба. Я думаю, що не можна залишити люди, які живуть на Донбасі, зовсім залежати від російської пропаганди. Ми, Німеччина, ми підтримуємо такі різні проєкти.
наприклад, організація Caritas, німецька організація, яка теж дуже активно працює тут в Україні, вона зараз видає таку газету «Громада Схід», де публікуються факти, поради, і це для людей, які живуть близько до лінії розмежування, особливо для старших. Це, я думаю, що непоганий спосіб з ними комунікуватися. І ще ми щойно розпочали проєкт для жінок-блогерів, які хочуть долучитися до мирного вирішення конфлікту. Жінки, які живуть і на непідконтрольних територіях, і з цього боку. Ми просто їм дамо такий безпечний простір, де вони можуть зустрічатися, обговорювати і, можливо, знайти якісь кроки до подолання конфлікту. От, можливо, трохи особисте запитання, якщо це, якщо це можливо. Ви звідки берете не інформацію, а враження від того, що відбувається по той бік лінії розмежування. Бо ж однією інформацією не обійдешся без особистих контактів. Як ви це забезпечуєте? Це дійсно наша найбільша проблема. Те, що, ну, наприклад, ми, дипломати, ми не можемо їхати на непідконтрольні території. Але все ж таки спеціальна місія ОБСЄ, вона там регулярно працює, ми з ними маємо дуже близькі контакти. У нас в Мінську працює колишній посол Німеччини, він голова підгрупи з економічних питань, він щойно міг їхати на підконтрольні території. І це все ж таки для нас такі, ну, як ви скажете, враження просто. Чітко ми, як і ви, напевно, не знаємо. Ну, є ще і близькі наших, наприклад, співробітників в посольстві, там сім'я іноді ще там живе. Тобто є такі маленькі враження, загальна картина, це і для нас дуже складно. От, виходячи з цього розуміння, як розмовляти з людьми, які бояться, як в радянські часи, що сусід настукає, як в радянські часи, що хтось випадково і почує. Як розмовляти з людьми, які перебувають під конкретним терором середовища, під конкретним терором цього, ну, маріонеткового режиму, плюс російська пропаганда. Дуже проста і напрочуд ефективна. Так. Які слова треба підбирати для цих людей? Ну, перш за все, цей проєкт, який я вже згадала, ті люди, які можуть ще сьогодні і хочуть ще сьогодні приїхати, їм треба дати безпечний простір, де вони відчувають собі в безпеці, де вони можуть спокійно говорити з людьми. І, ну, щоб довір'я настало між ними. Ці жінки-блогери, це не буде з першого моменту. Їм треба дати час, щоб дійсно, щоб довір'я виросла, і ми дуже сподіваємося, що ми можемо трішечки просто підтримувати цей процес. Тобто ви не виключаєте, що ви будете брати участь ще в якихось проєктах з порозуміння? Ми кожен рік фінансуємо дійсно різні проєкти. Це ініціативи тих організацій, які працюють близько до лінії розмежування. Тобто ті люди, які краще, ніж ми, знають, що там відбувається і як люди думають. А от якщо йдеться про якихось спостерігачів, окрім ОБСЄ, чи є спосіб наполягти на тому, щоб ще якісь спостерігачі від будь-яких організацій іноземних
мали доступ туди. З ким домовлятися про це? Ну, це одна тема в Мінську. Це вступ до організації до міжнародної організації Червоного Хресту. Ми дуже наполягаємо, і це був теж домовлено в Парижі, щоб співробітники цієї організації врешті-решт могли би туди їхати і там спілкуватися з людьми. Це, на жаль, поки що не відбулося, але це кожен раз, коли ми зустрінемося, це тема. Росія деякий час тому почала роздавати свої паспорти на окупованих територіях. В контексті того, що днями президент сусідньої країни назвав всіх російськомовних в чергове громадянами чи потенційними громадянами Російської Федерації, як взагалі сприймати цей факт роздачі паспортів? Чи це не є порушенням всіх можливих домовленостей? Я не знаю, я запитую. Дуже просто, Німеччина не визнає ці паспорти, які видані Росією на непідконтрольних територіях і в Криму. Наприклад, і в Криму теж. І в Криму теж. З цими паспортами неможливо отримати шенгенську візу, наприклад. А якщо там немає реєстрації, що людина з Криму? Ми зараз просто потребуємо не тільки цей паспорт, але ще внутрішній, або реєстрація, або внутрішній паспорт. Тобто ми змінили просто наші процедури, щоб боротися з цими нелегальними паспортами. Гаразд. Наступна тема надзвичайно важлива, хоча теж вже відсунута навіть не на другий, а на третій план. Це альтернативні газогони з Росії до Європи. Зокрема, Північний потік. Є окрема позиція німецького уряду, є окрема позиція німецького бізнесу. Зрозуміло, що нам це не подобається, це не є ніякою таємницею, але при цьому, чи немає відчуття, зокрема в Німеччині, що залежність від російського газу, така інституційна залежність, це небезпека для держави в цілому, і для будь-якої окремої держави, і для Європи? Німецький уряд вважає, що Північний потік – це частина енергетичної системи і енергетичної безпеки Європи взагалі. І для нас все одно, чи газ іде через газопровід в Україні, чи через Північний потік з Росією, це російський газ. Ми робимо більш диверсійні наші джерела енергії. Ми дуже багато працюємо над зеленою енергією в Німеччині. Тобто, безперечно, ми маємо це на увазі, але Північний потік – це дійсно частина нашої енергетичної безпеки. Ще одне запитання сюди. Чи передбачається додаткове будівництво, скажімо, терміналів зі скрапленого газу, рідкого газу, який буде привозитися, там, скажімо, танкерами чи спеціалізованими судами? Це завжди залежить від того, яка ціна зараз у газу. Да. І ви знаєте, що ціни на нафту, вони сильно впали. Тобто мені здається, що зараз інвестори не мають зацікавленість, тому що це дуже багато коштує. Те, що для нас було дуже важливо, і як пані Меркель сказала, звичайно, цей Північний потік має і політичну складову, і не випадково. Ми дуже підтримували домовленості між «Нафтогазом» і «Газпромом». І не випадково, що це вирішальне засідання цих переговорів
відбувалося в Пеліні 19 грудня. І ми дуже раді, що врешті-решт був підписаний договір досить довгостроковий, на 5 років. І навіть після цих 5 років, так як потреба на газ в Німеччині зараз дуже висока, ми майже водночас вийдемо з атомної, з вугільної енергії, потреба буде дуже висока. І ми думаємо, що, що транзит газу через Україну буде ще досить довго. Гаразд. Ну, нас це влаштовує. Третя група запитань, можливо, дещо несподівана, але дивлячись повідомлення з різних країн Європи і з Німеччини, зокрема, я не можу поставити це запитання про так звані крайні праві рухи, і, зокрема, в Україні. Міф про правий сектор було використано для легітимізації російської агресії на Донбасі. Ви тут не перший рік. Чи є праві радикали, бодай якимось суттєвим фактором української ситуації? Чи це все ж таки от абсолютно тотальний міф? Я тут працювала під час Революції Гідності, і я не один раз передала світу в Німеччину і сказала, що вплив крайно правих рухів тут зовсім перебільшений. І що врешті-решт вони помітні, на жаль, як скрізь в світу, але вони не відіграють такої великої ролі. А в інших країнах? В Німеччині, от альтернатива для Німеччини, яка виглядає дуже загрозливо, а наскільки вона насправді, ця політична сила, і більше того, той світогляд, який за нею стоїть, наскільки він є, я не кажу визначальним, але бодай якось помітним, в політичній картині Німеччини. Дайте мені ще додати, що факт, що тут ці праві рухи не такі важливі, це було і підтверджено під час виборів просто. В 2014-му праві партії не потрапилися в Раду через партійні списки, і рік тому це було те ж саме. Тобто я особисто була б дуже рада, яка виборчі успіхи АФД в Німеччині були такі низькі, як тут в Україні. І це не тільки в Німеччині. Ми боремося з цим феноменом скрізь майже в Європі. І ці партії, ці рухи, вони дійсно ризик для наших демократів, для наших суспільств. І нам треба знайти можливості всередині наших суспільств боротися з цими рухами обов'язково. Вони будуть рости чи падати? На жаль, вони поки що ростуть. Те, що іноді мені дає більше спокою, це що вони теж не завжди всі разом. Там є і такі рухи, такі рухи. АФД теж має свої різні сектори. Подивимось, як вони далі будуть розвиватися. Гаразд. Ну і закінчуючи цю розмову, у вас є бачення того, що буде за місяць? Що зараз більше, ніж на 2-3 дні, планувати дуже важко. Я думаю, що один урок цієї кризи – це, що ми втрачали впевненості на завтрашній день. Ми робимо сьогодні плани, які завтра вже не працюють. Все ж таки, я оптиміст. Я знаю, що Німеччина стоїть поруч з Україною, пліч-опліч, і ми будемо разом працювати і
через цю кризу. Україна, наприклад, вже спросила технічну допомогу, і ми зараз в Німеччині перевіряємо, чи ми можемо таку допомогу дати. Я дійсно вже стільки років тут працюю, що я дуже сподіваюся, що наше партнерство буде далі добре працювати. І я просто сподіваюся, що і через цю кризу Україна йде далі на шляху реформів. Щоб стати цю успішну європейську країну, яка Україна може бути і буде. Я вам дуже дякую. В часи кризи і стресу подекуди дуже важливо постачати населенню просто добрі емоції. От ваша усмішка і ваше послання, я вважаю, що вони трохи допоможуть нам витримати це випробування. Я вам дуже дякую. Дякую вам, я була б рада, якщо це допоможе. Приходьте ще. Дякую вам, пане Юрію. Отже, Анка Фельдгузен, надзвичайний і повноважний посол Федеративної Республіки Німеччини в нашій студії. І сподіваюся, не в останнє. Дякую вам.